Гідно представили Дрогобич та привезли у рідне місто почесне друге місце із міжнародних змагань. Юні дрогобицькі боксери Данило Маличкович та Денис Томан нещодавно повернулись із 16-го міжнародного турніру з боксу імені Лешика Блажинського, який проходив у польському Битомі. У змаганнях взяли участь майже 70 боксерів із 5 країн світу. Місто-побратим запросило дрогобицьких спортсменів долучитись до потужного міжнародного турніру. Ця поїздка була для нас дуже несподіваною. Ми дуже вдячні нашому місту-побратиму за запрошення. Я думаю, що це було перше запрошення саме боксерів на цей такий хороший міжнародний турнір, хоча він вже 16 раз відбувається щорічно. Нам повністю допомогли поїхати, прийняти участь. Плюс ми побачили, були спортсмени також з інших міст України, ми побачили їхній рівень, ми познайомилися. Тренер юних боксерів Олег Коваль розповідає, друге місце у міжнародному турнірі хлопців – серйозний результат, зважаючи на те, що обидва відносно недавно займаються боксом, а у міжнародних змаганнях вперше взяли участь. До золота їм не вистачило лише кількох балів. Потрошки готувалися, десь буквально, я думаю, десь місяць часу у нас був. Але, кажу, ми не були впевнені, чи ми поїдемо. Взагалі спортсменам дуже велику роль відіграють змагання, тому що вони чим більше проводять виїзних змагань, тим більше досвіду беруть з тих змагань. Рівнем організації міжнародних змагань у Польщі дрогобицькі боксери вражені. До цього лише відвідували змагання обласного та місцевого рівнів. Кажуть, розширили свій спортивний кругозір та ще наполегливіше стали тренуватись, бо хочуть і надалі представляти Дрогобич на міжнародних рингах. Змагання були чудові. Рівень так як маленький, так і великий, так би змішаний рівень, можна сказати. Після таких змагань почали тренуватись та більше займатися, досконалити свої вміння. Мені дуже сподобалась організація цього всього. Польща нам оплатила проживання, харчування. Зал також був дуже великий, багато всяких реквізитів для занять спортом. Так як змагання були міжнародні, рівень там був дійсно високий. Бокс, як власне самовираження та спортивне захоплення, хлопці для себе обрали не випадково. Розповідають, рівнялись на кращих. Денису любов до спорту прищепив батько. Данила у бокс перевів його друг. Колись я займався кікбоксингом. Мене на це надихнув тато. Він теж колись дуже любив спорт, займався цим. Після кікбоксингу я пішов в бокс, тому що більше подобається. Бокс в першу чергу закаляє і тіло, і дух. Займаюся боксом 8 місяців, але до того займався кікбоксом рік. І в нас були так би канікули зимові, і тут якраз не було. І друг сказав, давай підеш зі мною там. І мене ще затягнуло і почав займатися. Хотів би професійно займатися боксом. Першій міжнародній перемозі боксерів радіють як батьки, так і тренер. Вірять, попереду у хлопців нові досягнення у боксі, тож вдосконалюють тренування, додають навантажень, вводять нові елементи, які перейняли із боїв на міжнародному рингу. Для спортсменів це неймовірно важливо, тому що вони отримують зовсім інший досвід. Коли вони бачать спортсменів не своєї країни, до яких звикають постійно, бачачи їх на своїх змаганнях, коли вони приїжджають в іншу країну, бачать спортсменів з іншою методикою, можливо, з іншою підготовленості, з іншим духом, з іншим менталітетом. І вони отримують великий досвід, тому що вони переймають цей досвід і намагаються потім впроваджувати її тут вже на місці. От ми були на турнірі в Польщі, то там хлопці мають дуже хороші умови, в них реально дуже крутий спортзал, в них свій ринг, в них є два зали, це типу, де проводять змагання, а інший, де вони прям тренуються. А якщо порівняти з нами, то в нас немає умов, але за рахунок того, що хлопці мають бажання, вони працюють, навіть не дивлячись на те, що погані умови, вони стараються, вони працюють і в них виходить. У спортивному клубі, де інтенсивно тренуються Денис та Данило, їх уже ставлять у приклад молодшим спортсменам, які лише починають свій шлях у боксі. Тренер хлопців стверджує, у непростий час кожному українцеві слід займатися спортом. Це розвантажує, знімає стрес та гартує тіло і дух. Всі, хто мають бажання, приходьте до нас в спортзал «Колізей». Спорт – це є рух. За рахунок руху ми живемо, ми покращуємо свої фізичні якості, свої здібності і тим краще ми виглядаємо.